Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 426 окупантів. Знищено 20 одиниць військової техніки ворога. Нейтралізовано або знищено 287 БПЛА різних типів. Щодня наші воїни здійснюють справжній подвиг. Дякуємо їм за справжній героїзм. На нашому напрямку у Криворізькому районі обстрілів не було. У Нікопольському районі вночі ворог атакував місто Нікополь дроном «Камікадзе», а з артилерії – місто Марганець. Пошкоджена пошта, приватний будинок, ЛЕП, без втрат, слава Богу. Вчора ввечері у Криворізькому районі силами ПВК «Схід» було збито ворожу ракету Х-59, а сьогодні в день ще одну у небі над нашою областю. Дякуємо ППО. Але, шановні земляки, загроза повітряних ракетних та дронових атак залишається високою, тому дотримуємось правил повітряної тривоги. У Кривому Розі ситуація контрольована, наше місто продовжує працювати на перемогу над ворогом, усі служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Рада оборони міста продовжує системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Лише за останні дні від Ради оборони міста ми надали допомогу нашим військовим на суму ще 2 мільйони 299 тисяч гривень. Зокрема, 129-й, 61-й бригадам, нацгвардійцям ВЧ-311, 641-му зенітному батальйону та іншим частинам. Нашим захисникам передані позашляховик, тепловізори, ноутбуки, планшети, запчастини для автотехніки, багато іншого. Таким чином, з початку війни Рада оборони міста надана допомогу нашим військовим на суму вже майже 1 мільярд 800 мільйонів. Один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. І робота продовжується щодня. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованці нашого ДІСШ номер 10 завоювали дві нагороди з двоборства. Кирил Відебура виборов срібну медаль, а Поліна Західна здобула бронзову. На чемпіонаті Дніпропетровської області із спортивної акробатики гарні результати продемонстрували вихованці Криворізького ДІСШ номер 1, виборовши 3 золотих, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!